власне, хотілося запитати вас. Я просто бачу, що ви націоналіст. Звичайно, так. Звичайно. А можна просто, хто ви, скажіть, будь ласка? Я Деркаченко Павло Анатолійович. Ага. Я сам мешканець міста Макіївки Донецької області. Тимчасово, чи як воно, переміщена особа, яка з початку війни покинув свій дім і пішов на війну, оце тільки звільнився. Ви воювали? Так, 6,5 років я був на війні. Як ви бачите, що таке націоналізм? Дивіться, деякі путають нацизм і націоналізм. Нацизм – це… Схоже, да? Близько. Так, ну, созвучно, але ж це різні речі. Ну, може, десь там щось. В чому різниця ваша? Різниця в тому, що націоналізм не ставить вище за всіх свою націю, а просто любить більше за всіх всі нації. Я люблю Україну більше, ніж, наприклад, там, кого завгодно. Але я не ставлю, там, всі раси не ставлю нижчим. Отак, я це так вважаю. Це любов до своїх, до своєї землі, до своєї історії, до своїх дітей, до своєї мами, до всього. Оце і є націоналізм. Так. Це добро і любов, я так вважаю. Зараз зустріч із Олегом Ярославовичем Тягнибоком. Що ви очікуєте цієї зустрічі? Ви особисто? Я особисто. Ну, особисто я займаюся громадською діяльністю, і я якісь хотів би почути від нього настанови на майбутнє, якісь плани, що робить мені, як ветеранський рух. Тому що я тільки звільнився, оце болить. Там лікування ветеранів, там сім'ї загиблих. Оце мені цікавить. Ви сказали, з Донецької області ви добре володієте українською мовою. Ну, так, думаю, тому що я українець, так, тому я добре володію українському. А як націоналіст може розмовляти російською? Я взагалі не розумію. Я взагалі українець, як може розмовляти російською? Для мене це трошки ріже вухо. Для вас війна закінчилась? Звичайно, ні. Вона почалася 300 років тому і не закінчиться, я так думаю, ще ближні там, я не знаю, десятки років. Тому що поки у нас такий сусід, ми маємо боротися. Що стосується російської мови в Україні? Я вважаю... Це моя особиста точка зору, що потрібно так робити з російською мовою, як робили з українською. Нічого особистого. Нас душили, ми трошки потиснемо їх. Ну, щоб Україна має бути українською, україномовною, свої українські контент, українські пісні. Все. Ніхто не проти, розмовляйте російською, вдома там все. Але все загал має розмовляти тільки українською. І телебачення, все. Я чув розмову секретаря по спілкуванню із пресою Мендель, здається, вона сказала, що є російська українська мова. Так, я чув. І Аваков таки казав. Є російська українська мова? Та нема такого. Ну, це шукає таку шпаринку, щоб просунути російську мову. Начебто це наша українська, наше надбання. Нема такого. Є українська мова і є чужинська. Все. Крапка. Я так вважаю. Я вам дякую. Дякую. Гарної зустрічі.